Припинили працювати одразу три найбільші аеропорти Німеччини. У ніч проти 10 січня в аеропортах Дюссельдорфа, Кельна і Штутгарта розпочався масовий страйк співробітників Литовиш, що відповідають за безпеку перевезень пасажирів та вантажів. Вони вимагають підвищення зарплатні та покращення умов праці. Повідомляється, що акція протесту затягнеться щонайменше на добу і торкнеться 100 тисяч пасажирів. В аеропорту Дюссельдорфа скасовані 350 рейсів, в Штутгарті – 125, в Кельні – 130.